Не встигли розпочати зйомки нового кліпу Taylor Swift «Out of the Woods», як на зірку посипалась критика. Справа у тому, що Swift і команда облаштували знімальні локації на новозеландському узбережжі, а величезна кількість техніки та людей, задіяних в процесі, могли б налякати хрустанів, які занесені до червоної книги. На це відреагували захисники тварин, і зйомки опинились під загрозою. Але обійшлось, кліп зняли і випустили в маси. Зазвичай поза кадром лишається найцікавіше, і співачка вирішила показати, як створювався «Out of the Woods». Всі охочі уже встигли оцінити новий кліп Taylor Swift «Out of the Woods». Він вийшов в останній день минулого року, і за цей час його переглянули вже більше, ніж півмільярда інтернет-юзерів. А світські хронікери встигли посмакувати подробицями скандалу з хрустанами, який виник ще до початку зйомок. Сьогодні ж у нас є нагода зазирнути за лаштунки робочого процесу, який виявився незлегкий. Що тільки не довелось пережити Taylor. Але виконавиця стійко витримала усі випробування. Swift розповідає, щойно вона прибула на локації, одразу ж зрозуміла, перед її очима кращий краєвид із тих, які їй доводилось коли-небудь бачити. Але ейфорія тривала недовго. Не встигла зірка як слід порадіти, як її занурили у воду. Як того вимагав сюжет ролика. Після водних процедур вона дуже змерзла, але не стала переривати робочий процес і одразу ж приступила до зйомок наступного епізоду. І тут знову стрес. Посиніло від холоду зірку, вимазали багнюкою. Чи варто було йти на такі жертви? Вау! Клас! Реакція однозначна. Так, варто. Ще трохи минуло часу, і Taylor було вже не до сміху. Вона була виснажена і дуже зголодніла. Але час не гумовий. На співачку чекав ліс. І це вперше в житті вона знімала свій кліп у лісі. Ми були в пустелі, на скелях, а в лісі перше. Потім настало випробування вогнем, після чого знімали епізод у засніженому лісі. На щастя, сніг був бутафорським, тож цього разу обійшлось без проблем. Сукня виглядає крижаною. Але насправді цей епізод один із найтепліших. Відчути тепло та поспостерігати за неймовірними пригодами Swift у Новій Зеландії у кліпі «Out of the Woods» можна в ефірі нашого каналу.